Вітаю вас, ви дивитесь 12-й канал. В ефірі актуально про життя Луцької громади в умовах воєнного стану, про те, як місто допомагає військовим і про те, як готуються містяни до зими, мені розповість луцький міський голова Ігор Поліщук у студії. Вітаю вас. Вітаю. Розпочну, в принципі, із питання допомоги військовим і, зокрема, військового ПДФО, яке надходить до бюджетів різноманітних громад, в тому числі і до Луцька. Ви нещодавно писали в соціальних мережах про те, що загальна допомога від Луцької громади військовим перевищує навіть ті надходження ПДФО із їхніх зарплат до громади. Як так вийшло? Чи це якісь додаткові кошти? Зокрема, напевно, ті, що ви відраховуєте із власної заробітної плати? Ні. Це виключно кошти нашого міського бюджету. Ми за 2023 рік, зокрема, по 1 вересня отримали 176 мільйонів гривень військового ПДФО. Натомість виділили на наші Збройні Сили України, на посилення обороноздатності держави понад 190 мільйонів гривень. Звичайно, що в цій сумі питому вагу має цих 102 мільйони, які ми виділили як перевиконання бюджету за перше півріччя, і ці кошти зараз вже використовуються. А в цілому ми виділили 245 мільйонів гривень з початку повномасштабного вторгнення на Збройні Сили України. Величезна кількість різноманітних речей придбана за ці кошти. Це і квадрокоптери, і тепловізори, і дальноміри, оптичні приціли, зимовий одяг, взуття, літній одяг, взуття. Багато-багато іншого того, що необхідно нашим захисникам. Ну і хочу сказати, що нещодавно проводилася аналітика, буквально місяць тому. Луцьк зайняв друге місце по кількості придбаних дронів для Збройних сил України, не дивлячись на те, що ми місто з невеликою кількістю населення, відповідно з невеликим бюджетом. Перше місце зайняло Дніпро, місто-мільйонник. Власне, чому виникла така дискусія в суспільстві? Через те, що в багатьох громадах України ці гроші з військових ПДФО сприйняли як можливість там відремонтувати бруківку, десь дороги і таке інше. Чи справді, на вашу думку, наразі подібні покращення інфраструктури не на часі? Різні громади по-різному допомагають військовим, по-різному використовують кошти міського бюджету, в тому числі і ПДФО, яке надходить від військових. Хочу сказати, що необхідно до питання використання коштів міського бюджету підходити збалансовано, розумно. Звичайно, що допомога військовим, вона в пріоритеті. Це те, на що ми сьогодні маємо робити особливий акцент, те, на що ми маємо по-особливому звертати увагу. Але і за порядок в громаді також не варто забувати, тому що і серед самих військових думка з приводу цього різниця. Ну, от, зокрема, нещодавно ми робили об'їзд доріг, які ми ремонтуємо в секторі приватної житлової забудови. І були різні думки в коментарях під моїм постом в Фейсбук. І один з військових написав, що не звертайте уваги, ви робите все правильно. Коли приїжджаєш в відпустку додому і бачиш, що в громаді порядок, розумієш, що не даремно воюєш, тому серед військових теж є різні думки. Звичайно, що якісь дуже грандіозні проекти, наприклад, як в нашому сусідньому місті, там за 150 мільйонів гривень на місто, де населення декілька десятків тисяч осіб, це недоречно. Однак порядок в громаді необхідно підтримувати, на мою думку. Зрозуміло. До речі, про коментарі одразу уточню. Зрозуміло із вашої розмови, що ви їх читаєте. Чи реагуєте, якщо є якісь конструктивні зауваження, побажання, щось подібне? Завжди реагую. Мені дуже багато людей пише в особисті повідомлення. Я щодня читаю десятки особистих повідомлень. Дуже багато пише вимушено переміщених осіб. Багато пише лучан, дуже багато пише наших військових фактично з зони бойових дій, з передової, просять придбати тепловізори, квадрокоптери, багато-багато інших речей. Ми з ними спілкуємося і, звичайно, що я читаю, реагую на критику. Щодо коментарів, є багато конструктивних коментарів, є багато конструктивних думок, є справедливих зауважень. І, звичайно, що ми реагуємо на це, на конструктивну критику. Ну, є коментарі неконструктивні, є люди, які від надлишку вільного часу, очевидно, коментують і роблять ці дописи. Тому, звичайно, що більше часу приділяємо тому, що дасть результат. Конструктивній критиці, конструктивним думкам наших лучан. І про допомогу військовим вже в найближчому часі. Чи є плани там на найближчі місяці, до кінця року, закупити ще якусь кількість обладнання за рахунок місцевого бюджету? Я хочу згадати ще про
те, що працівники Луцької міської ради, працівники наших комунальних підприємств, установ, закладів також здають одноденний заробіток, і ми зібрали вже з початку повномасштабного вторгнення більше ніж 20 мільйонів гривень. Це виключно власні кошти наших працівників, працівників наших комунальних закладів, установ і підприємств. І за ці кошти придбано понад 50 автомобілів, також і тепловізори, і квадрокоптери. Дуже багато бронежилетів купляли на початку повномасштабного вторгнення, каски і багато-багато іншого. З того, що зараз заплановано, зараз буквально закінчилися тендерні процедури на придбання більше ніж 60 квадрокоптерів, починаючи з найпростіших Mavic 3 і закінчуючи такими доволі дорогими квадрокоптерами Matrix 30T, які мають камеру з дуже великим зумом, з тепловізором і так далі. Зараз за кошти працівників міської ради закупили 6 автомобілів, які незабаром будемо доставляти на схід. Закупили тепловізори, дальноміри, антени, рації, екофлоу, зарядні станції. Зараз також надійшла заявка на придбання таких дизельних обігрівачів для того, щоб можна було грітися. Тому на найближчі плани такі плануємо в кінці вересня, на початку жовтня доправити і автомобілі, і цю всю техніку нашим захисникам. І це саме допомога для військових місцевих, для місцевих бригад, чи загалом? Ну, звичайно, що переважно ми допомагаємо тим, хто є з Луцька, тим, хто є з Волинської області, але на сьогоднішній день військових під час призову мобілізовують в абсолютно різні бригади, тому фактично в кожній бригаді можна знайти лучан або волинян, і намагаємось допомогти всім. Перед цим ми закупляли партію квадрокоптерів, 90 штук, це був червень. Ми передали на Генштаб, і Генштаб під час планування контрнаступу вже розподілив ці всі квадрокоптери по бригадах, виходячи з свого розуміння карти бойових дій і так далі. Тому як допомагаємо бригадам там, де служать лучани, волоняни, так і взагалі. Зрозуміло. На жаль, із питання війни ще гостріше постає і питання інклюзії у містах. Зокрема, це заниження бордюрів, тактильна плитка для того, щоб можна було для людей з вадами зору легше рухатися. І так само ліквідні пандуси, які встановлені не для галочки, так би мовити. Чи має Луцьк якусь стратегію на найближчий час, аби місто ставало більш інклюзивним? Хочу сказати, що під час реконструкції, під час ремонту тротуарів, в комплексі доріг, проспектів, ми обов'язково робимо всі пониження для того, щоб маломобільні групи населення могли користуватися і безперешкодно пересуватися по дорогах, по тротуарах. Більше того, навіть якщо не передбачена комплексна реконструкція, точково теж реагуємо. От, наприклад, надійшло звернення, що в нашій обласній лікарні лікується дуже багато захисників, там необхідно зробити пониження, ми оперативно відреагували, зробили там пониження. Більше того, на попередній сесії прийнята комплексна програма по забезпеченню доступності, тому ми будемо виконувати цю програму і будемо активно працювати в напрямку забезпечення для маломобільних груп населення доступності міста і доступності закладів ті, які є. Звичайно, що заклади, якщо роблять пандус, він має відповідати відповідним державним стандартам, тому і разом з підприємцями також будемо над цим працювати. Чи будете, можливо, ініціювати якісь перевірки спільно з муніципальною вартою? Тому що, насправді, питання пандусів в багатьох, зокрема, приватних установах, це просто, ну, от він існує тільки для того, аби ніхто... Для початку проведемо роз'яснювальну роботу, тому що багато людей раніше не звертало увагу. Є вимога зробити пандус. Зробили для того, щоб він рахувався, що їм користуватися неможливо, тому що кут нахилу такий, що людина, яка користується візком, вона просто не зможе не піднятися, не спуститися над пандусом. Тому будемо проводити роз'яснювальну роботу, інформаційну роботу з приводу тих вимог, які ставляться до пандусів. А тоді вже будемо реагувати. Мої колеги нещодавно робили матеріал про те, як оновлюється міська лікарня, про те, як це вже перетворюється в повноцінне медичне об'єднання Луцької територіальної громади. Чи будуть і безпосередньо у лікарні, в поліклініці теж більше зважати на потреби реабілітації і інклюзії? Обов'язково будуть зважати. Сьогодні під час ремонтів
Ми не так давно відкривали приймальне відділення, ново відремонтоване в приймальному відділенні, передбачені і пандуси, і відсутність цих порогів при тому, як заїжджає людина в кабінет, і санвузли для людей з інвалідністю. Тому, звичайно, що ми звертаємо увагу, це є обов'язкова вимога відповідних наказах, відображена в відповідних наказах Міністерства охорони здоров'я, державних будівельних норм і так далі. Зокрема, у Львові, так само в міському територіальному медичному об'єднанні, йдеться саме про реабілітаційний центр, повноцінний для військових, включно з протезуванням і таке інше. Чи є подібні плани в Луцької громади? У нас є реабілітаційний центр, який успішно працює. Працює там близько 100 працівників, з яких 20 лікарів з великим досвідом, лікарів, які займаються реабілітацією в різних напрямках. Центр наш працює з 2019 року. З моменту його відкриття нам вдалося за рахунок першої поліклініки розширити його площу вдвічі, відповідно збільшити і спектр тих реабілітаційних послуг, які надається, і пропускну здатність по кількості людей, які потребують цієї реабілітації. Зараз дуже багато військових звертається. Основна частина тих військовослужбовців, які протезуються, проходять реабілітацію після протезування в нашому реабілітаційному центрі. Безкоштовно, без черг, направлення від лікаря, людина приходить і приступаємо до реабілітації. Зараз ми плануємо розширити ще на 900 метрів квадратних це приміщення. Зокрема, на вересневій сесії були, на серпневій сесії були виділені кошти для цього. І ми таким чином ще розширимо спектр надання реабілітаційних послуг і збільшимо можливість прийняти кількість людей, максимально збільшити одночасно кількість людей, які будуть проходити реабілітацію. Тому активно розвиваємо. Наші лікарі обмінюються досвідом, зокрема, їздили в Ізраїль для того, щоб вивчити ізраїльську систему надання реабілітаційної допомоги, побачити обладнання, яке використовується там, і будемо продовжувати це робити, тому що можна мати приміщення, можна мати обладнання. Якщо лікар не має відповідного досвіду, якщо він не має відповідного фаху, реабілітація не буде проходити так, як це потрібно. Тому фахівці в процесі реабілітації, вони відіграють визначальну роль. Хочу сказати окремо про психологічну реабілітацію, тому що ми говоримо про фізіологічну, психологічна реабілітація, на нашу думку, в нашому центрі реабілітації також на дуже високому рівні. Люди, які з 2014 року працюють в цій галузі, мають великий досвід реальної роботи із ветеранами, з військовослужбовцями, з членами сімей наших військовослужбовців. Тому також всі, хто потребує такої допомоги, запрошую звертатися. Це для ветеранів, для членів їх сімей, це є безкоштовно і без черг. Тому звертайтеся. Чи планується, що буде залучатися і більше людей з інших міст, зокрема і внутрішньопереміщених осіб, саме до реабілітації? В нас залучаються до реабілітації і військовослужбовці з інших міст, зокрема в наших медичних закладах. Вони проходять лікування, коли є гостра фаза захворювання, і потім їх направляють в наш реабілітаційний центр для проходження реабілітації відповідної. От не так давно, влітку, я відвідував разом з мамою одного з наших військовополонених, його побратимів з 36-ї бригади морської піхоти, хлопці з Дніпра, зі Сходу, з Півдня України, але проходять реабілітацію в нашому реабілітаційному центрі. Зрозуміло. З вашого дозволу перейду до питань інфраструктури і життя ось внутрішнього міста, зокрема, це ремонт дворів. У багатьох, насправді, він відбувається, десь ще завершується, десь вже виконано. Скільки вдалося зробити за період літа? І ще, можливо, є якісь плани якраз до зими? Ребенкові території – це те, з чим чи не найчастіше звертаються лучани під час прийому. У мене трошки більше тижня тому був прийом, і з 22 заявників, які звернулися з різними проблемами, 15 – це ремонти прибудинкових територій і ремонти доріг в приватному секторі, в секторі приватної житлової забудови. Цього року нам вдалося відремонтувати або ще в стадії ремонту близько 30 прибудинкових територій. Роботи плануємо завершити до кінця жовтня, для того, щоб не затягувати в листопад, в зиму, коли болото, дощі, похолодання йде. Ну і, звичайно, що на майбутнє будемо намагатися також приділяти увагу цьому, тому що, на превеликий жаль, вже є такі випадки, коли військовослужбовці, які внаслідок травм, які вони отримали під час виконання бойових завдань, пересуваються на візках, також звертаються з проханням відремонтувати двір. Зокрема, такий
випадок був нещодавно, тому що людина просто не може виїхати з свого двору. Повністю зруйнована тротарна частина, проїжджа частина, щебінь, болото. Він просто на цьому візку не може виїхати зі свого двору. Тому і такі звернення надходять, ми маємо на це реагувати. Окрім дворів, ремонтують і вулиці. Ви вже згадували під час нашої розмови про те, що відбуваються ремонти, зокрема, у селах громади. І, здається, в районі ЛПЗ так само деякі вулиці ремонтуються. Що ще буде зроблено, можливо, знову ж таки, там до кінця жовтня? Зараз завершується фактично сезон вкладання асфальту, тому ті вулиці, які ми раніше намітили, ми завершимо. Це переважно ті вулиці, які були в повністю зруйнованому стані, де було дуже багато звернень громадян з приводу того, що вони не можуть пішки вже пересуватися по вулиці, особливо після дощів. Деякі були вулиці такі, що вже автомобілями не можна було пересуватися. І в Луцьку ремонтуємо в секторі приватної житлової забудови, і в селах з тих громад, які приєдналися до нас не так давно. Тому залишилось відремонтувати до десятка таких доріг в секторі приватної житлової забудови, і на цей рік будемо завершувати. Зрозуміло. Ви знаний місцевий велосипедист, оскільки багато їздите на велосипеді і за містом, і по місту вас часто помічають безпосередньо жителі. Чи планується в громаді розширення велосипедної інфраструктури? Зрозуміло, що там, де відбулися реконструкції вулиць, зокрема на проспекті Волі, вже, звісно, велосипедна інфраструктура відповідає всім сучасним стандартам, але, можливо, ще буде щось додаватися на тих вулицях, які не реконструйовані. Ми зараз плануємо комплексно пропрацювати велосипедну інфраструктуру із урбаністами, які вже в нас нам допомагали в деяких проєктах наших, зокрема, і в проспекті Волі, і в організації дорожнього руху на різноманітних перехрестях. Це викладач з університету ЛНТУ Павло Мазилюк і його колега Данило Єловенко. От вони дуже часто публікують в Фейсбуці різну інформацію, аналітику з приводу тих чи інших урбаністичних рішень. Тому плануємо з залученням відповідних спеціалістів пропрацювати це питання, тому що є випадки, коли доречно зробити велодоріжку, є випадки, коли доречно зробити велосмугу на дорозі, і ширина дороги це дозволяє зробити. Mm-hmm. Тому, звичайно, що плануємо розширяти велоінфраструктуру нашого міста. Я хочу сказати, що зараз теж під час реконструкції тротуарів, під час реконструкції тих чи інших проспектів обов'язково передбачаємо велодоріжки і стараємося зробити так, щоб вони були функціональні. Зокрема, на проспекті Волі, нововідремонтованому, зокрема, на ділянці від Київського майдану до Шопена, з праворуч велодоріжка повністю відділена від пішохідної доріжки, тому що іноді я сам їду по велодоріжці, бачу, як люди йдуть, доводиться або гукати, або сигналити, щоб вони дали дорогу, тому що ще не звикли просто до того, що необхідно пропускати велосипедистів на велодоріжках. Тому краще робити велодоріжки окремо, пішохідну доріжку окремо, зокрема, на проспекті Молоді ми одну частину робили тротуару і також відділили зоною озеленення велодоріжку від пішохідної зони. Як показує практика, це працює набагато краще, ніж коли є суцільний тротуар і просто розміткою відділена ця велодоріжка. Тому і застосовуємо такі рішення, щоб велодоріжка була не просто для галочки, а щоб вона реально була зручна і корисна для велосипедистів. Знаю, що у місцевих урбаністів є ще ідея зробити велосипедну таку пішохідну зону вздовж Сапалаївки від Київського майдану і до вулиці Винниченка. Чи має цей проект якусь перспективу? В майбутньому вважаю, що так. Вважаю, що це була б гарна. Не в найближчому майбутньому, я так зрозумів. Ми зараз важко сказати, яким буде бюджет наступного року, чи приймуть відповідні зміни, про які ми сьогодні говорили. А крім того, що хочуть забрати військове ПДФО в державний бюджет, хочуть забрати 4%, які додатково виділили в 2021 році як компенсація за непідняття тарифів на тепло. На сьогоднішній день не зрозуміла ситуація, тому що та компенсація, яка мала би надходити на підприємства, з державного бюджету не надходить. І з бюджету цих 4% теж планують забрати. Це для нашої громади близько 80 мільйонів гривень на наступний рік. Окрім того, прийняли в серпні постанову Кабінету міністрів України, яка значно погіршує стан підприємств теплокомуненерго. Зокрема, цією постановою передбачається, що всі кошти, які надходять на рахунок підприємства, зокрема, і ті, які йдуть як платежі від фізичних осіб, автоматично 65% цих коштів спрямовуються на «Нафтогаз України».
Але в нас, в структурі нашого тарифу для населення щодо Луцьтепло, в нас частка газу лише 55%. То питання, чому в нас забирають 65%? Куди діваються 10%? Ну, відповідь така, що це експеримент, побачимо і так далі. Але цей експеримент буде дуже дорого коштувати для міського бюджету. Нам треба до кінця року 60 мільйонів гривень виділити на Луцьтепло для того, щоб просто пройти цих декілька місяців опалювального сезону. Угу. Так само от Асоціація міст боролася до останнього, аби повернули акциз на пальне, зокрема, і так далі. Чи це допомогло якимось чином бюджету? Адже, наскільки відомо, він був повернутий, здається, влітку. Ну, збільшилися, звичайно, надходження, але не настільки, наскільки хотілося б. Зараз також існують різні думки з приводу того, залишати акциз пального в місцевих бюджетах чи ні. Сподіваюся, що вистачить мудрості залишити, тому що сьогодні кількість тих завдань, які мають виконувати органи місцевого самоврядування, повторюся, зросла, і для цього необхідні відповідні ресурси. Зрозуміло. Ще одне питання, яке ви особисто дуже активно курували до повномасштабного вторгнення, це оновлення громадського транспорту, зокрема, заміну жовтих маршруток, Богданів, на сучасні великі автобуси. На жаль, із початком повномасштабного вторгнення цей процес трішки загальмувався, хоча навіть останнім часом деякі партії, так би мовити, нових автобусів на вулицях з'являлися. Чи далі буде цей проект рухатись у співпраці з перевізниками? Буде обов'язково. Нашою вимогою до перевізників, якщо вони хочуть працювати на міських маршрутах, це є нормальний сучасний транспорт. Ми бачимо, що у нас сьогодні з кожним місяцем все менше і менше стає цих жовтих Богданів, які давно вже відпрацювали свій ресурс, на які було дуже багато нарікань лучан. Ми були свідками, десь в якогось Богдана колесо відвалилось, там десь підлога вже пригнила настільки, що ледве в людей під ногами не провалюється. Дуже багато було таких ситуацій, які просто загрожують життю і здоров'ю пасажирів. Тому такий транспорт не може використовуватися. Ми бачимо, що зараз у нас в місті вже є автобуси виробництва Нідерландів ВДЛ, автобуси МАН, автобуси Соляріс. Сьогодні в нас є перевізник не місцевий, який придбав автобуси Атаман. Вони також з двигуном Євро-5 2022-2023 року. Нормальні, комфортабельні автобуси. Зокрема, ми оновлюємо і електротранспорт. Минулого року завершили придбання 29 нових тролейбусів. Цього року придбали 4 тролейбуси з Європи, бувші використання, але в дуже хорошому стані. І сьогодні у нас фактично 75% тролейбусів – це нормальні, якісні тролейбуси. Залишається ще декілька, тому що у нас випуск орієнтовно 40 тролейбусів щоденно. Залишається декілька ще тролейбусів такого старого зразка. Але ми одне з небагатьох міст, яке знову виграло можливість реалізувати проєкт по придбанню 30 тролейбусів на умовах пільгового фінансування по Європейському інвестиційному банку. І не так давно ми повідомляли про те, що наше місто затвердили. Зараз ми очікуємо і працюємо над реалізацією цього проєкту. Тому в найближчому майбутньому всі решта тролейбусів, які є в нас на Луцькому підприємстві «Електротранспорт», також будуть оновлені. Більше того, 6 тролейбусів з цих 30 будуть з автономним ходом, що дасть нам можливість закрити тролейбусами навіть ті мікрорайони, де немає контактної мережі для тролейбусів. Раніше, здається, якщо не помиляюся, йшлося і про оновлення контактної мережі, теж, знову ж таки, у співпраці з європейськими партнерами. Чи цей проект буде продовжений? Сподіваємося, що так. Ми зараз оновлюємо ту контактну мережу, яка є вже така передаварійна, тому що вона теж зношується. Зокрема, були виділені кошти з міського бюджету. З приводу реалізації цього проекту очікуємо його реалізації. Хочу сказати, що за час повномасштабного вторгнення, на превеликий жаль, багато міст втратили різноманітні міжнародні проекти, в яких вони брали участь. Чи то грантові проекти, чи то проекти по пільговому кредитуванню. Наше місто на сьогоднішній день не втратило жодного міжнародного проекту. І навпаки, ми бачимо, що ми здобуваємо нові проекти. От є у нас проект, вже стартував по добудові 13-ї школи. Ми отримали вже перший транш. Є постанова Кабінету міністрів про виділення 70 мільйонів. Це фактично грантова допомога. Ми виграли грант на реконструкцію приміщення кінотеатру «Батьківщина», про тролейбуси, я вже згадував, це все міжнародні проекти, які розпочали свою реалізацію вже під час повномасштабного вторгнення. Тому будемо сподіватися, що так буде і надалі. Ми зможемо більше міжнародних проєктів реалізувати грантових на користь нашої громади.
Ще останнє питання про транспорт. Він стосується не міського, а саме заміського, адже зовсім нещодавно міська рада прийняла рішення, що заміський транспорт не буде їздити центральними вулицями. Чому так? Адже жителі сусідніх громад теж з задоволенням приїжджали, наприклад, до центру міста, і їм було зручно саме користуватися. Справа в тому, що не тільки автобуси, які привозять жителів сусідніх громад, курсують центром нашого міста, курсують автобуси із населених пунктів, які знаходяться далеко від нашого міста. І в нас є відповідне законодавство, зокрема, відповідна постанова Кабінету міністрів України, яка передбачає, що приміський транспорт, міжміський транспорт, курсуючи по місту, має рухатися до автостанції. По своєму шляху до автостанції він має право здійснювати висадку пасажирів. В нас ці автобуси, які курсують в місті, приміські, міжміські, вони здійснюють перевезення на рівні з міським транспортом. Це, в свою чергу, розбалансовує систему міського транспорту, тому що хочу нагадати, що наше місто єдине поки що в Україні, де діє повністю безготівковий проїзд. Ми довго боролися з готівкою, сьогодні обіг готівки в транспорті, ну, я думаю, що менше 3%, а можливо, і ще менше. Тому ми можемо говорити про повністю безготівковий проїзд. Ми бачимо, який перевізник скільки перевіз пасажирів, в яку годину, який трафік пасажирів в вихідні. В відповідності до цього ми формуємо ті чи інші вимоги щодо графіку перевезень, щодо кількості тих чи інших автобусів, які має поставити перевізник на той чи інший маршрут. Курсування по міських маршрутах, дублювання на міських маршрутах приміським або міжміським транспортом, воно збиває цей графік, воно розбалансовує роботу нашого перевізника. Більше того, наш перевізник є добросовісний, є дисциплінований, тому що в кожному автобусі стоїть валідатор. Що це означає? Що підприємець або підприємство працює прозоро. Податковий інспектор, здійснюючи перевірку, він може побачити, скільки пасажирів перевіз той чи перевізник, скільки він податків сплатив. Міжміський, приміський транспорт їздить в режимі обігу готівки. Ну, ми розуміємо, що порахувати реальні прибутки і відповідно вирахувати ту суму податків, які має заплатити підприємство, неможливо. Якщо ми говоримо про цивілізовану європейську державу, то ми маємо говорити про зрозумілі для учасників всього ринку правила. То в наших перевізників виникає запитання, чому вони мають нести витрати, які пов'язані з безготівковою системою проїзду, чому вони мають платити податки із усього прибутку, а є люди, які за готівку возять людей і платять там незрозуміло що в бюджет державний, в першу чергу, і місцевий також. Інша причина – це надмірне навантаження на дорожньо-транспортну мережу. Ми бачимо, що у нас, от, зокрема, кільце біля Променя, проспект Волі, проспект Перемоги, інші вулиці, вони в години пік, вони перенавантажені. І наш відділ транспорту провів невеличкий моніторинг. Лише за декілька годин на зупинці біля торгово-розважального центру Промінь нарахували більше 40 автобусів міжміського і приміського транспорту, які здійснювали посадку, висадку пасажирів, тобто порушуючи те законодавство, яке є. Тобто це створює додаткове навантаження. Інше – це те, що ми зобов'язуємо своїх перевізників оновлювати транспорт. Ну, ми бачимо, що міські перевезення, автобуси «Талон» там, або «Богдан», за якими просто клуби чорного дима йдуть, вони ну, ні про яку екологічність, ні про які нормальні станції транспорту не йдеться. Ну і звичайно, що це те, що згадав, це екологія. Екологія, автобуси в поганому стані, вони дуже погано впливають на екологічну ситуацію, тому, на нашу думку, вони не можуть їздити центральними вулицями нашого міста. Я зрозумів і почув вашу думку. Перейду до питання зими, адже ви вже навіть під час нашої розмови згадували, що вона може бути важкою. То ось, власне, питання про те, як місто підготувалося до того, аби лучани, жителі громади були взимку із теплом, із електрикою. Ну, з приводу зими, я, звичайно, що хочеться вірити в краще, але ми повинні готуватися до гіршого. Сьогодні ми бачимо повідомлення наших військових про те, що ворог зменшив інтенсивність обстрілу ракетами території нашої держави, окрім портової інфраструктури, у зв'язку з тим, що він накопичує ракети для здійснення масових атак на об'єкти енергетичної інфраструктури з початком опалювального сезону. Ми бачили, що це відбувалося фактично протягом усього опалювального сезону в 2022-2023 році, в першій половині. Тому очевидно, що ворог буде намагатися зірвати нам опальний сезон, зробити зиму холодною, темною і цього року.
Сподіваюся, що це не вдасться, сподіваюся, що наші сили протиповітряної оборони будуть цьому протистояти, але ми повинні подбати про нашу громаду. Зокрема, 90% котелень, які є в нас Луцтепло, сьогодні на дизель-генераторах, вони сьогодні забезпечені джерелами автономного живлення. Більше того, хочу зауважити, що є такі котельні, які уявлені деяких людей, просто, як ви кажете, читаю коментарі в Фейсбуці, спілкуюся, вони думають, що такий дизель-генератор на 5 кВт привіз, до котельні підключив і воно працює. Насправді ні, на жаль. Одна з наших котелень, до неї підключений дизель-генератор потужністю більше 1000 кВт. Він займає місце, як половина цієї студії, під нього необхідно фундамент робити, тому що він важить декілька тонн і споживає він при піковому навантаженні до 10 тисяч літрів палива в добу. Тому необхідно робити поруч, закуповувати паливний резервуар, необхідно шафа керування, частотний регулятор, тобто маса додаткових приладів для того, щоб цей дизель-генератор працював коректно, для того, щоб котли, які будуть нагрівати воду при запуску, просто не вивели його з ладу, щоб він не згорів і так далі. Але ми зробили всю цю складну роботу, сьогодні 90% котелень у нас з дизель-генераторами і продовжується робота по забезпеченню решти 10% котелень дизель-генераторами для того, щоб вийти на максимальний показник на початок опалювального сезону. Більше того, об'єкти Луцводоканалу, фактично всі об'єкти вони з дизель-генераторами, і свердловини, і насосні станції, каналізаційні насосні станції, станції водопідготовки і так далі, і так далі. Більше того, ми розглядаємо різні сценарії надзвичайних ситуацій, тому в нас є дві свердловини, які є автономними, які також підключені до дизель-генераторів, де можна буде набирати воду в великогабаритну тару, і люди зможуть приїхати, і є в нас причепи, на яких можна буде, на які можна буде ставити бочки, розвозити цю воду по мікрорайонам і так далі. Всі наші медичні заклади також мають дизель-генератори, міська лікарня взагалі має дизель-генератор потужністю 400 кВт, і запасний має дизель-генератор потужністю 50 кВт. Є своя твердопаливна котельня на випадок надзвичайної ситуації, тому медичні заклади вважаємо, що також в міру наших можливостей готові до складного опалювального сезону. Чи маєте якісь рекомендації для лучан якось підготуватися до зими, якщо вони ще цього не зробили? Коли відкрилися перші пункти незламності, ми пам'ятаємо, під час обстрілу об'єкту енергетики в нашому місті в жовтні минулого року найбільше лучан зверталося в пункти незламності для того, щоб зарядити телефон. Це найбільше було. Ми от з пожежниками, нещодавно відвідував нашу частину ДСНС, тому що ми виділяли кошти, в тому числі на придбання нової палатки великої, іншого обладнання, яке може бути необхідне, і згадували якраз цю ситуацію. Тому перше, що необхідно зробити, звичайно, що це придбати потужний павербанк для того, щоб можна було зарядити від цього павербанку свій телефон, ліхтарик. Також варто придбати не на батарейках, а такі, які можна зарядити від павербанка або від USB-мережі, від ноутбука, від якогось іншого пристрою, який може до цього підійти. Звичайно, що подбати про мінімальний запас води для того, щоб він був, тому що коли відбувається вихід з ладу енергетичне обладнання, що постачає наші об'єкти водоканалу, для того, щоб запустити всі дизель-генератори, в будь-якому випадку знадобиться деякий час. Тому вода додаткова, вона ніколи не завадить для того, щоб і питна, і технічна вода. Ті, хто має індивідуальне опалення, звичайно, що складна ситуація. Якщо є можливість, необхідно подбати про придбання блоку живлення. Сьогодні є блоки живлення Екофлоу, і не будемо перераховувати різної потужності, але їм є можливість підключити котел, який знаходиться вдома, котел індивідуального опалення, і таким чином отримувати тепло. І на завершення я хочу поговорити про швидше світле майбутнє, ніж така сіра буденність, яка, на жаль, нависає над усіма нами в Україні. Це про туристичні перспективи Луцька. Адже зовсім нещодавно відкрився комплекс «Сокольний замок». Багато лучан вже там були, зокрема, відзначаючи 938-му річницю з дня міста, з дня заснування міста. Питання було там щодо узгодження різноманітних територій і так далі з коледжем, власне, який межує із цим туристичним комплексом. Чи вирішилось це питання сьогодні, повністю? Сьогодні все нормально, нормальна є співпраця. Наш музейний простір дуже активно працює. Якогось особливого перешкоджання зі сторони коледжу немає, за що ми вдячні.
Хочу сказати, що 14 липня ми відкрили наш музейний простір. Сьогодні у нас 14 вересня, тому рівно 2 місяці він працює. За цей час відвідало наш музейний простір майже 7200 відвідувачів, із яких майже 1400 безкоштовно. Це діти і члени сімей військовослужбовців, дітки з інвалідністю, інші соціальні категорії людей. Ну і хочу сказати, що було дуже багато прогнозів про те, що він буде неприбутковим, він буде недієздатним в фінансовому плані, необхідно буде дотувати. То я хочу сказати, що сьогодні за 2 місяці музейний простір заробив 800 тисяч гривень. Це доволі пристойна сума, як для такого закладу, принаймні поки що, на утримання, на заробітну плату, на комунальні послуги, на решту видатків, на прибирання вистачить цих коштів. Тому, як міський голова, я задоволений роботою цього музейного простору. Величезна кількість случайно його відвідує, він є доволі популярний. І бачимо, що і гості з інших міст також цікавляться, відвідують наш музейний простір. Тому вважаю, що після нашої перемоги туристичний потенціал є дуже непоганий в нашого міста. Хочу відзначити те, що ми маємо великі плани на наведення ладу в Старому місті, тому що окрім того, що в нас не так багато об'єктів, які можуть привабити, кафе, туристичні якісь цікавинки, якісь сувенірні крамниці, готелів не вистачає в Старому місті, є ще й питання до інфраструктури. Тому в комплексі ми ці всі питання вирішимо, і звичайно, що я вважаю, що наше Старе місто буде набагато більш цікавим для лучан і для гостей нашого міста. Зараз ми підходимо до завершення підготовки проєкту державного приватного партнерства по приміщенню гостинного дому Прайзлерів на вулиці Кафедральній, 4. Незабаром буде конкурс, і ми будемо затверджувати результати цього конкурсу. Сподіваюся, що буде достойний претендент, який зможе запропонувати гарну концепцію, зможе її швидко реалізувати для того, щоб також оживити це приміщення. Ми будемо вживати інших заходів для того, щоб робити цікавішим наше Старе місто. Ще про підземелля. Коли робили його реконструкцію, йшлося про те, що об'єднають із тими, які знаходяться під Кафедральним собором, власне. Чи буде це зроблено найближчим часом? Адже тоді йшлося, якщо це відбудеться, то вони стануть, якщо не помиляюсь, найдовшими в Україні. Так, це дуже цікава, дуже гарна ідея. Сьогодні ми ведемо діалог з приводу організації спільних екскурсій. Наприклад, почати в підземеллях, які знаходяться під собором, і завершити вже в підземеллях нашого окольного замку, або навпаки, почати в окольному замку і завершити в підземеллях. Я думаю, що така екскурсія може бути тривалістю до 1,5 години, і це буде надзвичайно цікаво, тому що і наші підземелля є цікаві і з точки зору історичної, і з точки зору їх сучасного наповнення, тому що є і віртуальна система віртуальної реальності, є великий мультимедійний інтерактивний екран, де можна подивитися, як виглядала площа в різний час, які історичні події відбувалися, які були історичні особи в той час. Є інші цікавинки, голограми привода. Ну, а підземелля під Кафедральним собором Святого Петра і Павла теж дуже цікаві, тому що вони мають велику історичну цінність, і вони ще не відкриті до кінця. Для мене, зокрема, в цьому полягає цікавість, тому що коли ми ходимо, ми бачимо, що є ще замуровані ходи, які, сподіваюся, археологи в майбутньому дослідять і знайдуть чимало цікавого. Дякую вам за цю розмову. Дякую вам. Я бажаю успіху у роботі і, звичайно, легкого опалювального сезону. Дякую. Дякую і вам, глядачі, що залишалися з нами протягом цього часу. Якщо у вас є ще додаткові запитання до цієї розмови, обов'язково пишіть їх у коментарях до цього відео в соціальних мережах 12-го каналу. І, звичайно, до зустрічі. Будьте щасливі та бережіть себе.